Bonjour, bienvenue. Merci beaucoup. Французькі вина, французькі сири і французька випічка. Це шарлотка з ромом. З ромом? Оце цікаво. Так, багато рому і мало бісквіту. Але давайте про все по черзі. And why I come in Ukraine? Чому я приїхав в Україну? Щоб зустріти одну людину, яка згодом стане моєю дружиною. Мої були в шокі, тому що я улетіла відпочити. Прилетаю и говорю, я выхожу замуж. То есть как-то все так быстро получилось. Мы познакомились в апреле, а в мае он мне сделал предложение. Папа у меня психиатр. Он серьезно на него смотрел. Ну, еще ж так, профессионально. Ну и Пьер осторожно. Типа, обидишь мою дочь, не обидишь мою дочь. Вот мама солью вышла, хлеб солью. Ну, надо же правильно поприветствовать по нашим традициям. Таня. Для моєї мами вона як друга донька. Але насправді я думаю, що тут є і мамина, і Таніна заслуга. Вона дуже відкрита, у неї добрий характер. А ні, у неї не такий вже й добрий. Іноді в неї не такий вже й хороший характер. Веселий, він енергічний, він естественний. Він як що думає, то й говорить. Іноді, звісно, дуже складно, тому що мог би і не сказати об этом. Ну, вуаля. Вони одружились 10 років тому. 5 із них жили на дві країни. У Франції обоє мали власний бізнес. Таня розробляла одяг та започаткувала свій бренд. П'єр продавав автомобілі та займався ресторанами. Однак найкомфортнішим місцем називають саме Київ. Коли ти живеш в одній країні, у своїй країні. Тобі вона не подобається, тобі хочеться переїхати. До прикладу, ніхто не розуміє, чому я в Україні. Бо усі хочуть навпаки – переїхати з України в Європу. Так і є. Але знаєте, ось ми у Франції думаємо так само. Але, як то кажуть, на рідній землі і трава зеленіша. Багато хто мріє про Європу, але там важко робити бізнес, важко працювати. Європа – це далеко не рай, Україна – це не рай. Але тут ти можеш мати нормальне, звичайне життя. Можливо, ви знаєте якісь слова українською? Дякую. І це все? Ні. Ви знаєте, я вже 10 років як в Україні, і усі мене питають, чому ти не говориш російською чи українською? People won't speak with me. Та тому, що люди самі говорять до мене то французькою, то англійською. Ні, я розумію. I understand. Я поняв російський чучу. Але українська набагато важча. А тепер, вашій увазі, французький гастротур примісінько у Києві. Чіз. Сир. Камамбер, блю, рокфор, груєр, конті, козі чіз. Який з них ваш улюблений? Для мене? Усі. Усі? Так, ви хочете відкрити? Так. Понюхати? Так, я хочу понюхати. Хочете опинитись у Франції за 5 хвилин? О, так. Я впевнена, що це саме французькі сири. Не так специфічно, але смачно пахне і випічка. Ці всі пироги готуються за старовинним рецептом моєї прабабусі. А уся випічка тут з алкоголем? Не вся, але більшість. Отож, далі мова зайшла, так, про алкоголь. А ви любите шампанське? Це не просеко, це французьке шампанське. Мене намагались переманити, але я тримала стійко. Я люблю грузинське вино. А що це? Поки хтось гуглить різновиди грузинських вин, П'єр веде мене до окремої зали для особливих гостей. Чи глядачі нашого телеканалу можуть прийти сюди, до цього залу? Ласкаво просимо. Вони VIP-гості для вас? Звісно. Всі моментики, нюанси, цвіточки, картини, як розставлені столики, які скатерті, як повинні бути в перемішку розположені ці крісла. Це от все П'єр і... Два чоловіка. Це ще з Хеллоуіна, але він сказав, що от пусть вони будуть. Ну, щось він бачить в цьому. Так і в житті. Вони завжди в усьому підтримують один одного. А ще мріють прожити разом тривале і щасливе життя. Хоча зараз з усмішкою на вустах згадують ті роки, коли познайомились і навіть не знали мови. Мені іноді хочеться йому розказати на нашому язикі, наскільки це масштабно. А французький, французи взагалі немножко ліниві, але це не про П'єра. І у них одне слово може мати 3 значення. І от іноді виходить, я хочу многообразие,
людям рассказать. А не получается, потому что наши 15 слов — это их 3. I feel better in Ukraine. Я думаю, що почуваюся краще в Україні, ніж у Франції. І я не знаю чому. Для мене це як друга країна, і я не хочу залишати Україну. Не хочу йти в інше місце. Мені тут добре. Це як друга батьківщина? Мабуть, навіть скоро стане моєю першою. French kiss? Французький поцілунок? No, French kiss is la bouche. Ні, французький поцілунок – це в губи. Ніно Тодо, Катерина Богданова, телеканал «Київ».